Наступним нашим барбарисом буде барбарис Сонберга Рубі Стар, який має яскраво червоне листя і яскраво жовто-зелену таку оплямівочку. І ви бачите, що молодий приріст у нього бордовий, бордово-червоний, кораловий навіть. Цей барбарис належить до карликів. Він росте всього лише 30 сантиметрів. Тобто, якщо ви не хочете взагалі заморачуватися стрижкою, ви берете карликові сорти і маєте зразу сформований кущ. І ви також бачите, що він дуже щільний, що в нього дуже багато паростків. І цей барбарис не лише декоративний, а ще й має їстівні плоди. Тобто, ви можете висадити його, наприклад, в зоні барбекю. Я так зробила подарунок своєму чоловіку, висадила барбарис з їстівними ягодками там, де він любить варити плов. І таким чином він може зривати плоди. Ну, правда, його треба сушити, але можна і таки так робити. Як і інші барбариси, Рубі Стар світлолюбивий, але він переносить легкий затінок. І також він дуже корисний нам, українцям, тим, що він морозостійкий. І переносить до мінус 20 градусів. Тобто він також не потребує укриття. І ми можемо спокійно не переживати за нього, що ми не зустрінемо свого улюбленця навесні.